До травматології на 5-й поверх пішки. В селі Прибузьке ями на дорогах засипають сміття. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. До травматології на 5-й поверх пішки. З березня 2019 року пасажирський ліфт у лікарні швидкої медичної допомоги не працює. Коли його відремонтують та скільки це коштуватиме, дізнавалась Валентина Гурова. Валерій Дмитренко прийшов провідати сестру, яка лікується в травматології. Чоловік користувався сходами та говорить, непрацюючий ліфт – це неповага до громадян. Що, хворі у нас не заслуговують поваги до себе? Вони ж такі ж самі люди, як і здорові. Але чомусь з цього все і починається. Тут це не працює, це нікому не треба. Хтось там хворий, та якось вийде. Тих, хто не може сам піднятися сходами, забирає вантажний ліфт. Дуже плохо, що не працює ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Я думаю, якщо у лікарні немає грошей, то міська влада має про це подбати. Тому що лікарня дійсно, мабуть, не все може зробити. І навіть відвідувачі, які йдуть після роботи і несуть щось, що треба чи 100 разів бігають за ліками, мабуть, вони повинні користуватися ліфтом. Це було б правильно. Причина поламки ліфта – перевантаження, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На жаль, причиною поломок наших ліфтів частіше за все стають недбайливі відвідувачі, яких востаннє евакуювали з ліфту в кількості 7 людей. Ліфт всюди позначений, його вантажопідйомність – кількість осіб, яку він може перевозити. Рекомендована кількість осіб – 4 людини. Тим не менш, 7 людей було причиною зупинки ліфта. Якщо брати ситуацію в цілому в ЛШМД, то ситуація катастрофічна. Ліфти старі, один з них дуже давно вже не працює. Не працює з технічної причини, потребує заміни двигуна, редуктора та лебідки. Це дуже дороговартісні вузли, але без них, на жаль, експлуатація ліфта неможлива. За необхідності можна використовувати інші ліфти в будівлі, говорить Олександр Дем'янов. Слава Богу, що в лікарні скоро медицинська. Дякувати Богові, у лікарні швидкої медичної допомоги не один ліфт. Їх 4. І ліфти, які передбачені для осіб з обмеженими фізичними можливостями, використовуються для їхнього транспортування. Це 2 вантажних ліфти лікарняних та ще один пасажирський ліфт, який ми використовуємо в екстрених ситуаціях, адже він розрахований для постачання харчових продуктів, для постачання медикаментів. Вартість ремонту поламаного ліфта – 150 тисяч гривень. З місцевого бюджету на встановлення нового ліфта були виділені гроші. Як повинен вчинити господар, коли необхідно заплатити 150 тисяч, а потім витратити 2 мільйони на встановлення нового ліфта? На встановлення ліфту була виготовлена проєктно-кошторисна документація, замовлене обладнання. Встановити мали до кінця поточного року. Втім, гроші перенаправили на закупівлю інсуліну. На сьогодні така ситуація, що можлива не поставка обладнання до кінця року, вирішено було і на планово-бюджетній комісії, і на сесії все-таки ці кошти перенаправити на більш нагальні потреби, які є сьогодні. Це забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна, і вони в нас забезпечені до кінця року в повному об'ємі. А кошти, які ми планували на ліфти, вони будуть виділені в першому кварталі 2020 року. Це зобов'язання, яке ми залишаємо за собою. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. На вулиці Будьоного, 6, що в селі Прибузьке Вітовського району, яму на дорозі засипали камінням та сміттям. Мара Рокашевська розповідає, напроти її будинку яму засипали сміттям. Жінка звернулася до старости села, аби він допоміг вивезти це сміття. Ми якось стараємось підтримувати чистоту. Десь трава, десь цеглинка. Коли я приїхала з міста, дивлюсь, у нас така купа. І коли я подзвонила старості Карунському Володимиру Миколаєвичу, він висловився нецензурною лайкою. Кинув слухавку і сказав, що це на прохання села. Моєму внуку 1,5 року. Я хочу, щоб він до бабусі приїхав і побігав по траві, а не по цим памперсам. Староста села Володимир Карунський телефоном розповів, це будівельний матеріал. Він двічі направляв трактор, щоб зрівняти яму з сміттям, але жінка не дала цього зробити. Хотіла розгорнути, я пригнав трактор, вона стала поперек трактора і не дала розгорнути. Потім на другий день пригнав, що вона хотіла цим довести. Ми таким самим сміттям кладовище засипали, люди нормально підтримали. Ми таким сміттям по селу великі ями засипали. Це на прохання людей, які просили мене. У нас в школі йшов ремонт, і ми ось взяли машину, я біля себе, біля складу висипав.
Якщо я вивезу своє сміття і кину на дорогу, відвернуся і піду. Вам це сподобається? Ні, так і нам не подобається. А що робити? Голова Галицинівської об'єднаної територіальної громади Іван Назар телефоном розповів, що до кінця цього тижня все приберуть. Його утрамбують, екскаватор розпланірує, утрамбують, а потім зверху засипують пісочками, теж утрамбують. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 8:30. Не перемикайтесь.